Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Тернопільщина. Шановні депутати, шановні уряд, голово, дійсно, послухавши бюджет, кожен з нас має багато зауважень і готовий розкритикувати в зв'язку з тим, що дійсно не вистачає коштів на ключові речі. Це на озброєння, на соціальні витрати, на медицину, на освіту. Місцеві громади сьогодні недоотримують, і ці виклики, які їм впали на плечі, вони бувають дуже важкими. І тому дійсно мають проблеми сьогодні на місцях, так званої з реформи децентралізації, утримання шкіл, садочків, ФАПів, навчальних закладів і так далі. Але я хочу сказати, що не про те, що бракує коштів, всі знають, що не вистачає. А я хочу сказати про те, що говорить завжди «Свобода» і наш лідер Олег Тягнибок, де взяти гроші для нашої економіки. Як вивести економіку з тіні, як зробити так, щоб вона запрацювала і щоб бюджет у нас був розвитку, а не бюджет проїдання, чергових позик і випрошування. Тому ми запропонували ряд кроків. Це ухвалення антиолігархічного пакету законів, який би дійсно зміг вивести економіку з тіні, усунути олігархів і почати сплатити податки. Дійсно, щоб наша держава була заможна, багата, а українці не виїжджали по світу, а тут працювали. І для цього є всі підстави. І ми вже не один рік, вже 4 роки б'ємося, як риба об лід, пропонуємо наші закони, поставте їх на голосування. Вже і звернення місцевих рад, понад 200 місцевих рад, які підтримали «Свободу», щоб поставити ті пакети на розгляд. А що там ведеться мова? Про які закони, які би дали? Перше, це ліквідація приватних монополій, а це десятки, в тому числі сотні мільярдів до державного бюджету. Це боротьба з офшорами, яка сьогодні Україна потерпає. Це порядка більше 300 мільярдів гривень щорічно покидає, виїжджає за межі території України. І не треба нам МВФу, не треба нам кредитів. Отут ці гроші, просто змусити олігархів платити податки і все, і буде достатньо вистачати на бюджет і на медицину, і на освіту. Ми пропонуємо зменшити ціну на газ. Костіон заявив, що «Укргазвидобування» за минулий рік отримало прибуток 250%. Тобто ми пропонуємо, що є можливість зменшити ціну на газ на 200% для населення, а не піднімати. І це зекономить на субсидіях майже 70, а то і 100 мільярдів гривень. От ці ті кошти. І не треба буде людям в чергах з протягнутою рукою просити собі субсидії. Є ті кошти. Поставте наш закон про те, щоб повернути державі контроль над лотереями. А це десятки мільярдів, порядка 20-30, а то й 50 мільярдів гривень до українського бюджету. Чому ви не хочете це підтримати? Тому що ваше оточення, ваші олігархи на цьому наживаються. Тому «Свобода» закликає ліквідувати ті схеми. «Роттердам плюс», який наносить українській економіці збитків майже 70 мільярдів. Якщо ви це проголосуєте, будуть гроші в бюджеті і не треба нам для кредитів. Дякую.